стан між середньої важкості та важким. Так лікар-хірург характеризує самопочуття постраждалого у нічній стрілянині. Наразі його життю нічого не загрожує. При огляді хворого є вогнепальне поранення грудної клітини, без проникає зникнення м'яких тканин та лівого стегна та плеча. Ознак пошкодження внутрішніх органів рентгенологічних та поданих УЗД не виявлено. Сама стрілянина відбулась орієнтовно о 4-й ранку, каже очевидець. Йшла толпа, чоловік 20. Почалась стрілянина така конкретною зброєю вогнепальною. Міліція дуже довго їхала, ми бігали по магазинам, самі дзвонили. Через хвилин 10 приїхала поліція і один поліцейський положив на землю двох людей з автоматами. Тобто вони самі здалися. За даними правоохоронців, стрілянина відбулася між 12 особами, вони затримані, а зброя, з якої стріляли, вилучена. Вилучено також два мисливських карабіна «Сайга», вилучено три спецзасоби для вистрілу патронів з гумовими кулями. Наразі вживаються всі заходи для встановлення причин та обставин, що стало, що тут відбулося. Після стрілянини правоохоронцям надійшло ще два повідомлення про правопорушення. Горів легковик, а також пошкоджено майно в одному із гральних закладів. Правоохоронці встановлюють можливий зв'язок між цими подіями. Невідомі особи в кількості близько 10 чоловік зайшли в зал лотереї державної національної і в центрі міста також за два квартали звідси, і там пошкодили майно. Відвідувачів не чіпали, зброї в них не було. Також вживаються заходи по встановленню цих осіб. За даними фактами, відкрито карні провадження. Зловмисникам інкримінують хуліганство, вчинене групою осіб, хуліганство, вчинене із застосуванням зброї та умисне знищення або пошкодження майна.